І вирушила жіночка додому. Посадила зернятко у квітковий гощ. Минуло зовсім-зовсім небагато часу, і з нього виросла. Велика, чудова квітка. Ой. На сцені три актори, у кожного по три ролі. У виставі задіяли 13 ляльок. Бурхав навколо неї і нарешті сівся на краю листка. Тримайся міцніше, діймовочко. Я віднесу тебе як надалі від цього клятого розкриття. Розкрилося небо, ген-ген, долина, така сила. Себе там вторгнула. Ангель Долосів, до неї приленіло багато шуків. Ольга Шаламова – акторка. Понад 33 роки працює у театрі. Розповіла, виставу «Діймовочка» поставив 2 роки тому херсонський режисер Борис Чуприна. Змінив оригінал казки. Те, що, мабуть, такий режисерський погляд своєобразний на цю виставу. Нас грає всього 3 людини, ми будемо грати по декілька ролей. Наприклад, я, Полі Лукої, Чаклунка, Миша, Жаба і Ластівка. Театр, який сидить на місці, він трошки, ну, будемо говорити, закисає, так? А театр, який гастролює, який кожен раз перевіряє цю ж саму виставу на іншій публіці, тому що ви, ну, не знаю, згодні, не згодні зі мною, але в кожному місці є своя специфіка театрів, є різна публіка. І, наприклад, місто Херсон і місто Миколаїв, хоч вони знаходяться поблизу один до другого, ну, все одно є певні специфічні речі і в вихованні, і в, так сказати, тому, як діти сприймають вистави. Тим більше ми обмінюємося цими виставами, яких в нас немає в репертуарі. Ми беремо миколаївську виставу, це в нас вони скоро прийдуть з своїми бременськими музикантами, а ми привезли цю виставу, якої немає в репертуарі в Миколаївському театру. Це класична «Діймовочка» Ганса Христіана Андерсена. У глядацькій залі 50 дітей. Вперше побували в театрі «Ляльок» сестри Діана Біла та Євгенія Безпалко. Перше дуже сподобалось, дуже вражена, все дуже подобається. Ну, до Діани, я знаю, в них приїздили в садик раніше, а зараз в школу, то будемо ходити. Мені сподобалось «Діймовочку», тому що вона все время була показувалась, а герої остальні потім переставлялись. Анна Охневська вперше привела до театру свою 1,5-річну доньку Златославу. Перший раз дуже переживала, думала. Перший раз були. Дуже хвилювалась. Думала, що ми на перших хвилинах взагалі втечемо. Але нам сподобалось. Ми навіть плескали у долоні. Всім тихо показували. Там плакали, показували, як дівчина плаче, переживає. Тобто нам дуже сподобалось. Взагалі у приємному шоці від цієї вистави. Виставу показуватимуть у суботу та неділю по 2 рази, тривалістю 40 хвилин. Більше маленьким дітям важко висидіти. Наступне місто Рівне. 5 квітня там актори Херсонського академічного обласного театру «Ляльок» показуватимуть виставу «Їжачок-хитрячок» за твором Івана Франка. Євгенія Голубова, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини.